Хмельницький – один з лідерів України за темпами будівництва. Та чи скрізь споруджують за правилами? Чого сюди до нас мають влазити? Це мешканці вулиці Панаса Мирного у мікрорайоні Озерна, котрі ще восени активно виступали проти спорудження торгового центру у дворі їхнього будинку. Тепер у міській раді запевняють, містобудівні умови скасовані через суд, новобудова не з'явиться, а з орендарем договір продовжувати не збираються. Там найближчим часом закінчиться термін оренди землі. Я думаю, що оренда буде не продовжена, і на тому місці замість можливого торгового центру буде зелена зона, буде міні-скверик. Точно кількість об'єктів, де скасовано містобудівні умови, у мерії називати поки не беруться. Кажуть, у кожної проблемної новобудови своя історія. Наприклад, ділянку із скандальною спорудою ультрасервісу на Нижній Береговій суд зобов'язав повернути місту у первісному стані, бо будівництво тут взагалі було заборонене, оскільки це землі водного фонду. Водночас про знесення вже збудованого наразі не йде. Мова про знесення не стоїть. Тобто рішення суду отак от прописано. Вони мають повернути в тому вигляді, в якому вони її отримували. Тому що вони її отримали незаконно. Рішення сесії скасоване і договір оренди визнаний недійсним і правомірним. Суд по знесенню ми програли. А от торговий центр «Грильяж» на Інститутській збудований цілком законно, кажуть у міській раді. Щоправда, початковий проект не має нічого спільного з тим, що вийшло зрештою. Тим часом активісти угледіли тут набагато більше спірних моментів. Ми перевіряли додатково, чи є містобудівний розрахунок. В пакеті документів, які ми отримали, містобудівного розрахунку ми не бачили. Тому говорити зараз про законність так, того будівництва, наприклад, ми не можемо. Ще одна місцева проблема – забудовники обносять парканом більшу територію та крадуть у міста зайві сотки землі. Цей паркан біля набережної далеко не єдиний проблемний. Представники жіночого антикорупційного руху нарахували таких спірних ділянок у Хмельницькому ще кілька. Наприклад, за адресою Львівське шосе 12/1, де на місці ангару фармації зводиться житловий комплекс. А також Зречанська 9/1 на місці стоянки МВС. На Проскурівській 18 – локація біля музичної школи. Та на Подільській 93/1 на ділянці прокуратури області. На одній із земельних комісій розглядалося питання передання цієї земельної ділянки, на якій було забудовано оцей от бізнес-центр, вже в користування обслуговуючого кооперативу. То прокуратура вже відмовилася від цієї земельної ділянки. Щоб ошляхетнити забудову у центрі Хмельницького, розроблять історико-архітектурний опорний план. Цей документ, зокрема, обмежить поверховість будинків, щоб споруди-гіганти не псували загальну архітектуру. Буде чітко визначено, там від 12 до 15 метрів може бути в першій зоні, відповідно, і в другій зоні буде від 18 до 21, теж буде поверховість буде обмежена. Але якщо навіть буде стояти конструктивне рішення щодо збільшення висоти даного об'єкту, потрібно буде забудовнику звертатися з листом в даний інститут, який зараз займається розробкою історико-архітектурного опорного плану. Загалом на місто чекає коригування генплану. Активісти лишень побоюються, щоб Хмельницький не пішов шляхом тотальної зміни цільового призначення ділянок через інтереси забудовників. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.